Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події вівторка. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. У школах навчальний рік розпочнеться з коригуючого навчання. Міносвіти рекомендує вчителям приділити більше уваги повторенню вивченого матеріалу. Покриття для стадіонів та дитмайданчиків із шин. У Дніпрі запрацював завод з переробки відпрацьованих автопокришок. У Дніпрі на житломасиві «Червоний камінь» почали чистити водойму та приводити до ладу місцевий пляж. За тиждень роботи спецмашина «Амфібія» витягнула з води 70 тонн водоростей. Скульптура, живопис, література, фотографія, аерографія, діджитал-арт. У Дніпрі розпочався прийом робіт на перший всеукраїнський творчий конкурс «Арт-спалах Дніпро». І тепер про ці та інші події більш детально. За добу COVID-19 підтвердили ще у 22 мешканців Дніпропетровщини. Інфекцію виявили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Нікополя, Новомосковська, Павлограда. Поодинокі випадки також зафіксували у Криворізькому, Синельниківському та Софіївському районах. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. За добу коронавірусну хворобу подолали 12 жителів регіону. Всі вони з Кривого Рогу. Загалом на Дніпропетровщині понад 1700 випадків COVID-19. Більш ніж 1000 мешканців одужали. Профтехи розпочнуть навчальний рік залежно від регіону та ситуації щодо поширення COVID-19. Навчання може проходити у звичному режимі з елементами змішаного або дистанційно. Проте у будь-якому випадку керівники закладів мають організувати належні санітарні умови. Гнучкий режим освітнього процесу йдеться на сайті МОН. Зокрема, для проведення теоретичних занять у помаранчевій або жовтій зоні міністерство рекомендує застосовувати змішане навчання та ділити групи на підгрупи. Натомість виробниче навчання та практику краще проводити в закладі, але за окремим графіком. Готуючи ці рекомендації, відомство орієнтувалося на рішення уряду та головного санітарного лікаря. У школах навчальний рік розпочнеться з коригуючого навчання. Міносвіти рекомендує вчителям на початку року приділити більше уваги повторенню вивченого матеріалу та запровадити коригуючі навчання. Про це йдеться у методичних рекомендаціях МОН. У відомстві радять провести опитування учнів 2-11 класів з основних предметів, щоб визначити рівень засвоєння матеріалу в період карантину. Оцінки за такі роботи виставляти не радять. Тривалість періоду такого навчання кожен вчитель визначатиме самостійно. Готуються до нового навчального року у селищі Чаплине Васильківського району. Там модернізують опорну школу, у якій навчаються 330 дітей з 5 сіл. Реконструкція у розпалі. Будівля вже з новим фасадом, осучаснили покрівлю та вікна. Всередині проводять до ладу все від дверей до комунікацій. На другому поверсі у класах вже пофарбували стіни, триває і внутрішнє оздоблення кабінетів на першому поверсі. Оновлюють також спортивну залу та їдальню. Дуже сподіваємося, що 1 вересня ми розпочнемо в стінах рідної школи. На даний момент завершуються роботи на другому поверсі класних кімнат і кабінетів, і розпочали ремонт кабінетів на першому поверсі. З обласного бюджету витрачено вже більше 25 мільйонів гривень, і ще приблизно 10 буде дофінансовано в рамках завершення цього об'єкту. До навчання оздоровлені. Спеціалісти лікарні Мечникова провели медогляд дітей-сиріт з особливими потребами, які виховуються в навчально-реабілітаційному центрі Горлиця. Чи готові діти до нового навчального року, перевіряли 5 провідних фахівців Мечки. Як все відбувалося? Далі в сюжеті. Напередодні нового навчального року лікарі обласної лікарні імені Мечникова провели медогляд 19 дітей-сиріт з особливими потребами. Зазвичай дітлахи проходять медогляд двічі на рік, але цього разу не змогли приїхати до лікарні через карантин. Тому лікарі завітали до НРЦ Горлиця самі. Що ви зараз робите? Зараз ми перевіряємо функцію слуху дитини на наявність прихованої форми отиту.
Дітей оглядали 5 провідних спеціалістів Мечки. Серед них нейрохірург, щелепно-лицевий хірург, окуліст, лор та фахівець з ультразвукового дослідження. Фахівці кажуть, серед найрозповсюдженіших недуг, які виникають у дітей, в ушні. Тому обстежують малечу ретельно. Проводимо скринінг у дітей на наличие скритих отітів, які часто замедляют эффективность обучения ребенка, потому что если ребенок хуже слышит, он, соответственно, и хуже усваивает информацию. Окрім догляду і лабораторна діагностика. За словами медиків, це допоможе мати повне уявлення про стан здоров'я дітей. Лабораторна діагностика дає можливість прийти до болезні гораздо раніше. А для цього треба, щоб у дітей взяли обов'язково всі аналізи, і ми точно будемо по направлениям работать с этими детьми, чтобы поставить диагноз и чтобы пролечить своевременно этих деток. У горлиці на вихованні перебувають діти від 5 до 18 років з інтелектуальними, психічними та фізичними вадами. Вони щодня потребують особливої уваги. У центрі вихованці не тільки проходять реабілітацію та лікування, а й навчаються. Ми потребуємо дуже допомоги і підтримки цим діткам, особливо в цей час, коли ми не можемо виїхати, не можемо відвідувати лікувальні заклади. А сьогодні приїхала така команда досвідчених фахівців, які зараз вже оглядають діток. Я думаю, що це дуже велика допомога, велика підтримка. 1 вересня у навчально-реабілітаційному центрі сядуть за парти за 200 учнів. Марія Трибошенко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Покриття для стадіонів та дитмайданчиків із шин. Щороку в Україні з'являється майже 200 тисяч тонн відпрацьованих автопокришок. Переробляють лише 10%. Решту залишають просто неба. Стихійні звалища з автомобільних шин горять і шкідливі речовини забруднюють довкілля. Натомість у Європі переробляють понад 90% гумової одежини для коліс. Коли така практика стане нормою для України, питання відкрите. Екологічні підприємства відкриваються неквапно, але одне з таких нещодавно запрацювало у Дніпрі. У Дніпрі відкрили перший завод з переробки гумових покришок. Він працює кілька місяців, а склад вже вщент заповнений відпрацьованими шинами. Їх везуть з місцевих автопідприємств та станцій шиномонтажу. Це перше екологічне підприємство в місті. Технологічний процес розпочинається ось з такої гільйотини. Шини нарізають та завантажують на конвейер. Нове підприємство автоматизоване із замкнутим циклом. Нині воно працює в тестовому режимі. За добу тут переробляють майже 5 тонн гуми. При температурі від 350 до 450 градусів відбувається термічна деструкція. І шини розлагаються на кілька компонентів. Обладнання для екозаводу закупили в Україні і вже на місці підлаштували під власні потреби, кажуть на підприємстві. Запрацювати наповно готові, щойно зберуть всі документи. За першої нагоди докуплять устаткування і збільшать переробку покришок вдвічі. Ми отримуємо 3 компоненти, які далі використовуються і в лакокрасочних ізделіях, тобто і як пігменти, і в будівництві автомобільних доріг. Міські чиновники, які контролюють стан довкілля у Дніпрі, сподіваються, робота заводу позитивно вплине на навколишнє середовище. Наразі у місті зареєстровано 500 000 автівок, а кількість відпрацьованих шин важко навіть уявити. Ми зрозуміли, що більше 100 тисяч комплектів в рік, і ми все не змогли посчитати. Отработаний скатов у нас в місті. І 30 років ними ніхто не займається. В Україні щороку за правилами утилізують лише до 10% автомобільних шин. Інші потрапляють або на полігони, або на стихійні звалища. Це катастрофа для природи та загроза для здоров'я людей, наголошують екологи. Під час горіння гума виділяє небезпечні токсини. На самом деле за границей в цивілізованих странах така ситуація невозможна, тому що вже кілька років внедряється принцип відповідальності производителя за свою продукцію. В ціну товара заложена сума на його дальнішу утилізацію. На новому екопідприємстві у Дніпрі відзначають, перероблені компоненти гуми можна використовувати повторно. Тому підприємці планують не лише збільшити потужності, а й відкрити ще один цех. Там вироблятимуть гумову крихту, яка згодиться для покриття на футбольних полях і дитячих майданчиках. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
В аварії на Великій Діївській у Дніпрі, де зіткнулися дві маршрутки, постраждали 8 пасажирів, з них 2 діти. На відео видно, 9 маршрутка зупинилася на узбіччі, ззаду її ударила 108. За інформацією поліції, в салоні обох автобусів їхали пасажири. Травми у потерпілих легкі, забої, садна та гематоми. 7 людей ушпитали до 16 і 5 лікарень. Проте лікуватися вони будуть амбулаторно. 2 дітям 10 і 7 років надали допомогу на космічній. Потім батьки забрали їх додому. Обставини аварії з'ясовуються. Горів ліс. Пожежа сталася поблизу селища Новотроїцьке Новомосковського району. За викликом прибуло чергове відділення 31-ї пожежно-рятувальної частини ДСНС області. Горіла підстилка хвойного лісу на території військового лісгоспу. До ліквідації займання додатково залучили пожежну команду Піщанської сільради та особовий склад лісгоспу. Займання гасили майже 12 годин. Ніхто не постраждав. Нові футболки, рюкзаки та зимові куртки. У Дніпрі тестують єдиний корпоративний одяг для соціальних працівників, які обслуговують літніх дніпрян безпосередньо вдома. У міськраді кажуть, вбрання практичне, зручне та людям буде легше упізнати соцпрацівників. Загалом для співробітників терцентрів Дніпра замовили понад 500 комплектів уніформи. Чи сподобалося вбрання соціальним працівникам і їхнім підопічним, знає Вікторія Вахрушина. На роботу у новій уніформі. У Дніпрі соціальні працівники тестують єдиний корпоративний одяг. Серед них і пані Ольга. Сьогодні вона прямує до своєї підопічної у новій футболці та з новим рюкзаком. Каже, вбрання практичне і комфортне. Мені дуже вона удобна, подобається, тому що вона не маркає, практична. На зиму готують, ще у нас є курточки, я вже теж її бачила, приміряла. А на трансформер відстегуються рукава, і якщо прохладна погода, то це виходить, що це жилетка, дуже удобно. І теж не маркового цвіту, вона сіра. Це дуже удобно. Рюкзак мені теж дуже подобається. Там є відділення для документів, кармашек для своїх личних речей і дуже вмістительний. У пані Ольги 12 підопічних. Щодня вона навідує 5 або 6 людей. Бере та прасує речі, допомагає по господарству, купляє продукти. Радіє, з таким зручним рюкзаком тепер не обтяжує себе зайвими пакетами. Попросили, я вам купила масло. Тут маленький дітки. Корпоративний одяг вже встигли оцінити як самі соцпрацівники, так і їхні підопічні. Пенсіонерка Лілія Олександрівна розповідає, зір вже не такий, як у молодості. І раніше сиділа біля вікна і вдивлялася в кожне обличчя. Тому дуже зраділа, коли дізналася, що її помічниця тепер приходитиме у спеціальному одязі. Мені дуже подобається. Це щось як кошку. Я бачу її в такому костюмі, голубі брючки, бордовая кофточка, и я уже вижу, что это она идет. Ну, і все в порядку. Дизайн нової уніформи спільно розробили департамент соціальної політики міськради та соцпрацівники територіальних центрів. Форму створили як зимову, так і літню. Акцент робили на зручності та практичності. А основними кольорами обрали темно-червоний та сірий. На футболках, рюкзаках та куртках також розміщений логотип міста. Соціальні працівники приймали участь в розробці, вносили свої пропозиції, вибирали, дуже багато ми вибирали із варіантів, там і розовий, і красний цвіт. Цвета и синие, но мы остановились на таком, потому что это более-менее марки цвет, в любую погоду можно носить его, не так выпачкивается, быстро сушится футболочка, даже и при стирке быстро сушится футболочка, то есть с вечера постирали, утречком уже она сухая. Загалом для соцпрацівників Дніпра замовили понад 500 комплектів корпоративного одягу, половина вже отримала нове вбрання, решті видадуть його у вересні. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». 24 територіальні виборчі комісії Дніпропетровщини замінили своїх членів. Найбільше представників у ТВК оновила місцева організація партії «Солідарність жінок України». Серед членів Дніпропетровської міської комісії 7 замін, в обласній ТВК – 5. Оновлення членів виборчих комісій після їхнього формування відбувається кожні вибори, кажуть експерти. І це свідчить про кепську роботу з кадровим ресурсом партії. Загалом у Дніпропетровській області сформували 28 ТВК, одну обласну, 7 районних і 20 міських.
є члени комісії, які фіктивні, подавалися з інших населених пунктів або з інших, переважно, навіть областей, які не можуть прибути на перші засідання, і відбуваються певні зміни на протязі 2-3 тижнів роботи. Це створює певні труднощі, оскільки короткі терміни організації виборчого процесу на певних територіях, і є певні перешкоди для ускладнення, там, наприклад, чергування, прийняття певних рішень. Замість місця відпочинку – очерет та водорості. У Дніпрі на житловому масиві «Червоний камінь» почали розчищати місцевий пляж. Мешканці кажуть, він вже майже перетворився на болото. За тиждень роботи спеціальна машина «Амфібія» вичистила з води 70 тонн водоростей. Усі роботи – обласним коштом. Як розчищають водойму, бачила Лідія Дмитрашко. Болото замість пляжу. На житловому масиві «Червоний камінь» пляж біля пам'ятника 152-ї дивізії вже давно не придатний для купання. Місцеві неодноразово скаржилися на сморід та поганий стан води. Він довго час заростав, грязно було купатися. Звісно, рідко купались, тому що грязний і запах невиносимий. Как бы песка, по сути, и не было тут, грязь, болото. Настолько сильно была река заросшая, был один коридор. Человек заходит в воду, он плывет 2 метра вправо, 2 метра влево. Если он, извините, просто цепляется рукой за эти водоросли, он банально может утонуть. Плюс все эти водоросли задерживали мусор, абсолютно отсутствовало течение. Спочатку екологи відібрали воду та перевірили її стан за фізіохімічними та мікробіологічними показниками на вміст пестицидів. За показниками вода взагалі відноситься до 3 класу за державними стандартами України для тесту 4808. Це придатний стан води, задовільний, придатний, але деякі показники в нас, на жаль, виходять за ці межі і вже відносяться до 4 класу. Аби очистити водойму, на пляж виїхала спеціальна машина «Амфібія». Вона може працювати як на суші, так і на воді. «Амфібія» нещадно зрізає водорості під самий корінь. Мусор збираємо, те, що накидають. Камиш ріжемо. Ну, очищаємо. Ну, взагалі. Тут течення не було, а зараз вже течення пішло. За тиждень на «Червоному камені» очистили 7,5 гектарів площі водойми та вивезли 70 тонн водоростей та сміття. Водорослі і камиш тут були десятки тонн. Ми вичистили і вивезли. Далі зараз всипаємо піском, робимо пляж і восени запустимо малька. Білий амур, от, який буде поїдати водорослі і очищувати водойми. Розчистити затоку Дніпра планують найближчим часом. Однак ділянки, де качки звели гнізда, чіпати поки що не будуть. Дочекається, поки каченята навчаться літати. Розчищення водойми – коштом обласного бюджету. Інвестувати бюджетні кошти в техніку, яка може працювати 365 днів на добу. І ми відмоніторили, значить, всі можливі подібну техніку і вирішили купити одну для початку одиницю. Коли роботи завершаться, екологи перевірять стан води повторно. Лідія Дмитрашко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Попереджений, значить, озброєний. У Кам'янському рятувальники проводять профілактичну роботу та нагадують відпочивальникам про безпеку на воді та в лісі. Серед основних правил – купатися на офіційних водоймах, далеко від берега не запливати, зайвого не випивати багаття, розводити невелике і після відпочинку ретельно тушити. А в пожежу небезпечний період – жодного вогнища. Чи дотримуються цих засад, кам'янчани з'ясовувала Вікторія Вахрушина. Отдыхайте на воде безопасно, не оставляйте детей без присмотра, не забывайте далеко. Хорошего вам отдыха, сегодня, пожалуйста.
Сезон відпочинку у розпалі. Кам'янчани, крім міських пляжів, обирають дозвілля на Голубих озерах. Тут поруч і вода, і ліс, тому людей яблуку ніде впасти. Аби відпочинок був у радість, треба дотримуватися певних правил, акцентують ДСНСники. Вони елементарні. Щоб завжди були під рукою, прописали їх в листівках. Вузлики на пам'ять роздають відпочивальникам прямо на пляжі. Роздаємо листівки, в якій міститься важлива інформація, що не потрібно робити на воді та як викликати пожежно-рятувальний підрозділ. Тому що, як свідчить статистика, відсотків 80-70 люди не знають як номера, як викликати пожежний рятувальний підрозділ. За спостереженнями рятувальників, найчастіше нещасні випадки під час відпочинку трапляються через необачність та нехтування простими правилами. Але профілактична робота дає результати. В этом году статистика немного уменьшается. Ну, здесь на этом водоеме утонуло с начала года 2 человека. Ну, если мне память не изменяет, в прошлом году здесь утонуло 5. Ну, статистика идет на низ, потому что я все-таки надеюсь, что та работа, которая ведется, она дает свои плоды. Відпочивальники нам втрапили відповідальні. Кажуть, як поводити себе на воді та в лісі, знають. Далеко не запливать, всегда заходить воду в состоянии, в трезвом состоянии, соблюдать правила безопасности пожара. У ребенка спасательный жилет. Когда купаемся, огонь не разводим, у меня газовый баллон, аккуратненько все, когда кушать готовим, а так, в принципе, ну и за ребенком следим, конечно, когда купаемся. Мы всегда убираем мусор, никогда не разжигаем костры, а если и разжигаем, то убираем. І тушим. Надзвичайники провели інструктажі та бесіди з відпочиваючими, пояснили різницю між офіційним пляжем та місцем відпочинку біля води. Особливу увагу приділили тим, хто відпочивав з дітьми. З початку року у регіоні сталося майже 30 нещасних випадків на воді. 25 людей потонули, 3 вдалося врятувати. Більшість загиблих нехтували правилами безпеки та купались у непристосованих місцях. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі розпочали приймати роботи на перший всеукраїнський конкурс «Артспалах Дніпро». Серед номінацій – скульптура, живопис, література, фотографія, аерографія, діджитал-арт та техніка ЕБРУ. Взяти участь у конкурсі можуть охочі зі всієї України. Для цього треба заповнити анкету до 6 вересня і розмістити свої творчі здобутки на Фейсбук. 17 вересня журі визначить переможців у кожній номінації. Їх нагородять у жовтні. Тоді ж відбудеться и выставка наикращих робіт. В каждой категории будут определены победители, которые получат гран-при и сертификат на приобретение электронной техники на сумму 1000 гривен. Для победителей, занявших в каждой группе первое, второе, третье место, это будут сертификаты на приобретение электронной техники на сумму 700, 500, 600 гривен. Ежедневно появляются в нашем мире очень много крутых работ, тысячи, и очень много крутых специалистов. И этот конкурс смог бы помочь нам найти их. На цьому у мене все. Бажаю вам цікавого життя та побільше добрих новин. Залишайтеся з відкритим і на все добре.